Українські війська потребують боєприпасів. Про необхідність поповнити арсенал важкими калібрами регулярно чуємо і від військових, і від політиків. Вихід, як то зробити, знайшли за кордоном. І від оголошення чеської снарядної ініціативи до її реалізації минуло кілька тижнів. Прага зібрала гроші на придбання боєприпасів для України. Що це за кошти, де купуватимуть снаряди і, найголовніше, коли вони надійдуть на фронт, розкаже Тетяна Логунова. Гроші на закупівлю боєприпасів для України знайдені. Про це повідомляє офіційна Прага, яка й виступила організаторкою ініціативи. Скільки коштів вдалося зібрати, наразі невідомо. Президент країни Петр Павел заявляє, вистачить, щоб придбати усі заплановані 800 тисяч снарядів. У прем'єра країни трохи інша інформація. Петр Фіала каже, є гроші лише на першу партію. Велика подяка всім країнам, які приєдналися до чеської ініціативи щодо придбання боєприпасів для України. Нам вдалося зібрати достатньо коштів, щоб закупити першу партію артилерійських снарядів у 300 тисяч одиниць. Однак наша мета – зробити набагато більше. Придбання боєприпасів для України профінансували 18 держав. Хто і скільки грошей дав, влада Чехії не уточнює. Утім, відомо, що 200 мільйонів євро виділила Бельгія. 153 мільйони – Норвегія, 100 мільйонів – Нідерланди. До збирання коштів долучилися також Литва, Латвія, Німеччина, Люксембург та Франція, яка до останнього блокувала закупівлю снарядів за межами ЄС. Чеська ініціатива є надзвичайно важливою. Ми підтримуємо її і візьмемо в ній участь. План такий – пошук боєприпасів скрізь, де вони наявні та доступні. З ініціативою купити боєприпаси для України за межами ЄС президент Чехії виступив у середині лютого. На Мюнхенській безпековій конференції Петр Павел повідомив, на ринку є 500 000 снарядів калібру 155 мм і 300 тисяч калібру 122 мм. Потрібні лише гроші. Де знайшли критично необхідні українському війську снаряди, чеський президент не сказав. Це конфіденційна інформація. Та ЗМІ, поспілкувавшись з чеськими переговорниками, які проводили пошук боєприпасів, пишуть, йдеться про держави з нейтральною позицією щодо війни в Україні та які підтримують відносини з Росією. Гроші є, боєприпаси теж. Тепер найголовніше питання, як швидко вони надійдуть на передову. Точні дати автори ініціативи, звісно, не називають. Зараз фахівці працюють над логістикою та графіком постачань. Утім, офіційна Прага розраховує, що боєприпаси будуть в Україні вже за кілька тижнів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.